Знайомтесь, це масон. Він головний із забезпечення провізією та речами всієї бригади. Військовий разом із побратимами отримують ось такі новенькі прально-душові комплекси. У нас дуже багато часу займає, в принципі, помивка особового складу, коли немає таких банно-пральних комплексів. Але це дуже класна штука. Вона, блін, чоловік 60 за годину може швидко покупати, помити. Масон на війні майже від самого початку. Його бригада зараз боронить Куп'янськ. Погода змінюється там щодня. Аби тримати бойову готовність, також отримали грілки та спеціальні активні навушники. Тримаємо поки що оборону, стабільно, все добре. Питаємося якось підтримувати і вести оборонні дії, плюс наступаємо. Ці воїни – з десантно-штурмових та сухопутних військ. Їхнє завдання – не дати супротивнику просунутися далі та звільняти свою територію кілометр за кілометром. Тож вони одні з перших, хто потребує укомплектування технікою. Солдатам привезли нові дрони, вантажівки, шини до них та найголовніше – автомайстерні на колесах. Саме більше потрібні. Щоб не логістика натягала, ну, робила великі маршрути по ремонту. Є хлопці, які займаються цими ремонтами. Персонал відобраний так, щоб все виконувалося добре. Це набагато полегшить роботу. Допомогу Збройним силам привезли п'ятий президент України Петро Порошенко та активісти справи громад. Разом із технікою – бойову зброю, ручні гранатомети. Доставці не завадили ані дощ, ані тривога. Тримайте. От я можу сказати, що це надійний помічник воїну, який в критичній ситуації одноразовим гранатометом має можливість ефективно влучати. Так що приймайте ще раз. На іншій локації воїни отримали ще й ось такі автобуси для особового складу та спеціальні фодини для перевезення вантажів. На фодинах перевозимо як техніку, так і вантажів. Тобто загружаємо техніку, там і хамери, і антили, любу. Так само ставиться контейнер, затягується і перевозимо боєприпаси і інші різні вантажі. Таку військову допомогу отримали 12 бригад десантно-штурмових та сухопутних військ ЗСУ. Олександр Карамушка, 5 канал. Військовополонені для військовополонених створили хаб у Києві. Ініціаторами ідеї стали оборонці Маріуполя, які повернулися із полону. Надавати послуги будуть безоплатно – від юридичної до психологічної допомоги. Також можна просто поспілкуватися і пограти в ігри. На відкритті була Аліна Шишова. Під час повномасштабного вторгнення з полону повернулися понад 3 тисячі людей. Тепер у Києві з'явилось місце, де можуть зустрітись ті, хто провів важкі дні в російських в'язницях. Тут вони можуть отримати соціальну і юридичну допомогу, також просто поспілкуватись і випити каву. Після полону у них починаються інші випробування. Ілля Ілляшенко на позивний «Смурф» – прикордонник та захисник Маріуполя, який пройшов російський полон. Каже, після повернення друзі і рідні його не розуміли. Тільки ті люди, які були в полоні, тому що тільки ми розуміємо друг друга. Юридична допомога – це теж треба, тому що бувають ситуації, коли дійсно не розумієш і не знаєш, що робити, які документи потрібні, які виплати ти повинен отримувати. Держава не все каже, і тому це важливо. Поговоримо, пограємо, поп'ємо каву, чай, ну там реально кава, чай. Все безкоштовно, тільки кава платна, 70 гривень, може 100, я не знаю. Це ініціаторкою і директоркою хабу є захисниця Маріуполя Валерія Суботіна. Вона пробула у російському полоні майже рік. Росіяни вбили її коханого. Вони одружилися за 2 дні до загибелі Андрія на оточенні окупантами Азовсталі. Обручки хлопець зробив із фольги. Після повернення з полону Валерія не мала з ким розділити свої переживання. Почала шукати якийсь хаб, де я могла б зустрічатися зі своїми побратимами і говорити. Але всі хаби, вони включають в себе зустрічі всіх військових в принципі. Але є велика все ж таки різниця в спілкуванні колишніх військовополонених і просто військових. Створити такий простір Валерії допомогли друзі.
Спілкуючись з ними, я розуміла ті потреби, які у них є, яка їм потрібна підтримка. І всі думають, що це якась там особлива в реабілітації, всьому. Але ніхто не розуміє, що насправді дуже важлива сама проста в побутових речах, в тих же юридичних моментах. Ми вже говорили з нашими хлопцями, які мають ідеї записувати тут відео, писати тексти, публікувати в наших соцмережах, щоб їхні родини, їхні друзі і просто українці читали і трохи більше розуміли, як правильно спілкуватися з колишніми військовополоненими. У хабі також будуть допомагати колишнім військовополоненим знайти роботу, створити власний бізнес і адаптуватись до мирного життя. Аліна Шишова, Орест Пона, П'ятий канал. З Новим роком, щоправда, китайським. Він настав сьогодні. 2024-й за календарем Піднебесної є роком дракона. Серед тварин-символів це єдина міфічна істота. Але на Землі є тварини дуже схожі на казкового персонажа. Це рептилії, різноманітні варани, хамелеони та ігуани. У Китаї вірять, що характер тварини впливає на рік прийдешній. Наша Яна Лимаренко розкаже, чого чекати від земних драконів. Це варан смугастий у нас. Зараз якраз буде у нас годівля, готуємо рибкою сьогодні. Молодий варан полюбляє живу рибу. Це один із його улюблених обідів. Свою їжу не жує, ковтає цілком. Харчування у варанів два рази на тиждень. Саме з такими проміжками вони їдять у природі. Йому десь 4-5 рибинок ми даємо. Такого розміру. 2024-й за китайським календарем – рік дракона. Це єдина міфічна тварина – символ. А варани – то одні з найближчих його родичів, як і інші рептилії. Рибка, не хочеш? Земні символи року – рептилії. Їх їжаками із легкістю полюють у природі. Коли наїдяться, по кілька днів сплять на сонці. У зоопарку їх годують зі щипців, руками небезпечно. Виростають також до 2,5 метрів, харчуються рибою. В природі риба, пташині яйця, дрібними ящерками, гризунами харчуються. Земні дракони – то варани, ігуани, хамелеони, ящерки та всі їм подібні. Але по-справжньому потоваришувати з ними людям не вдасться, каже завідувач акватераріуму. Ігуана Тайсон, коли бачить людей, агресивно махає головою та хвостом. Тайсон дружелюбний, але підходити близько до скла не можна. Оскільки він відчує загрозу, буде нервуватися і спробує захищати територію. Доглядача Ярослава тварини впізнають та завжди реагують. Але це лише інстинкти, каже фахівець. Це не котики і не собачки, які звикають до господаря. Вони діють в основному на інстинкт. Так, вони звикають до тих рук, які їх, наприклад, годують постійно, вони чекають, що ось підійшов час, коли потрібно харчуватися, вони вже чекають, що, бо вони розуміють, що час, коли їм щось дають. Але до рук, ну, вони немає такої. Вдома фахівці радять заводити лише маленьких рептилій, ящерок чи хамелеонів, але любові від них годі чекати. Варанам потрібен просторий тераріум і майже 5-зіркові умови. Перед тим, як завести, потрібно 10 разів подумати. Думати, чи воно нам потрібно. Нам потрібно всі зважити за і проти себе, як то кажуть, і потім вже спочатку створити відповідні умови, відповідний об'єм, температуру, режими і так далі, вологість і так далі, тому подібне, і потім вже туди, як кажуть, висаджувати цю тварину. У Черкаському зоопарку всі умови для рептилій створили. Цьогоріч в акватераріумі зробили капітальний ремонт і доповнили експозицію кайманової ящеркою. Це вдалося завдяки відвідувачам. Кошти від продажу квитків йдуть на розвиток зоопарку. Відвідувачів побільшало вже майже як до війни. Понад 150 тисяч людей на рік. Ну, незважаючи на війну, на військовий стан, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо будувати для наших тварин. Ми провели реновацію в тераріумі, якраз повністю змінили центральну частину, закінчили в тераріумі всі ці роботи. Заплановано дуже багато робіт, тому, скажімо, відвідування зоопарку – це все ж таки дуже приємний, скажімо, для нас
такий, скажімо, фінансовий додаток, що ми можемо все-таки робити дуже багато речей, незважаючи на таку ситуацію. У зоопарку кажуть, незалежно від характеру драконів, Новий рік просто зобов'язаний бути хорошим. А подивитися на рептилій та інших мешканців зоопарку можна щодня. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.